7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один військовослужбовець об'єднаних сил був поранений під час ворожого обстрілу минулої доби. Такі дані штабу на 18-ту годину. Загалом бойовики 9 разів порушували режим тиші. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї атакували наші опорні пункти поблизу Гнутового, Павлополя, Кримського та хутора Вільного. У Приазов'ї для українських військових підрозділів влаштували масштабні навчання. За ними спостерігав Геннадій Вівденко. Тренування об'єднаних сил на випадок можливого наступу противника провели під Маріуполем. Пішов перший взвод, другий взвод роти, мінометний взвод. Їм треба встигнути розгромити так, щоб підтримати вогнем головні сили. Получається, у вас розвідники, потім через 2 хвилини мінометники, а потім через 5-7 хвилин головні сили. Командири високомобільних груп на Азовському узбережжі отримують завдання перед навчанням. Саме головне, що кожен з вас має усвідомити, це наявність та готовність резервів до дій. У даному випадку загальновійськовий резерв діятиме на вертольотах, що обумовлено швидким його переміщенням і прибуття у саме те місце, де він має завдати ворогу втрат. Головне – швидкість, точність, своєчасність та результативність дій. Сценарій навчання дуже жорсткий. Противник нібито намагався прорватися вздовж морського узбережжя. У відповідь українські десантники завдають удару у тил противника. Десантники спускаються на канатах з військово-транспортних вертольотів. Згори їх прикривають бойові. Починається навчання штурмових груп із заняттям панівних позицій. Батальйон, який завжди діє в бойових умовах, не відлежимося. Постійні заняття, постійні тренування, постійні виїзди якісь. Ну, таких немає нездійснених задач. Парашутно-десантна група зачистила місцевість, займає рубіж, прикриває себе димовою завісою. Умовного противника б'ють з мінометів та ракет. Мої підлеги добре підготовлені. Взагалі, не знаю більше, що додати. Підрозділ спроможний та добре підготовлений. Тренування планове. За сценарієм, під час умовного наступу противник знищений. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Окупанти регулярно перешкоджають роботі міжнародних спостерігачів на Донбасі. Зокрема, напередодні бойовики глушили безпілотники ОБСЄ. Під час контрольного польоту над окупованими територіями апарат тимчасово втратив сигнал GPS. Саме втручання окупаційних військ, за оцінкою спостерігачів місії, найімовірніше і спричинило порушення у роботі безпілотника. В Україні відзначили День пам'яті кіборгів, які ціною власного життя захищали Донецьке литовище. На честь тих, хто загинув в останні дні оборони аеропорту, напередодні в столиці провели пам'ятну церемонію. Усі деталі у сюжеті Гліба Гаврилова. Під дзвін, що пролунав рівно 58 разів, близькі загиблих під час оборони Донецького аеропорту поклали квіти до меморіалу. 242 дні Донецького аеропорту, самі трагічніші, найпекліші і такі важкі були часи, тому що ці хлопці показали не тільки Україні, а всьому світу, як треба любити свою Україну, як треба її берегти і ціною свого життя в нелюдських умовах. Хлопці з крові і плоті, вони дали всьому світу, показали, що ми не здамось. У залі пам'яті зі словами підтримки виступив президент, висловив співчуття сім'ям загиблих військових, наголосив, усі вони взірець мужності, сили волі та незламності духу. І дай Боже, щоб одного вже мирного дню на мирному і звільненому Донбасі всі ми з вами зібралися на злітній смузі Донецького аеропорту. І пропустили через себе те, через що пройшли наші воїни-кіборги.
Вшанували пам'ять загиблих і військових, які брали участь у боях за Литовище. Більшість із них говорити на камеру відмовляється. Розвідник Найк, який все ж погодився розповісти про своє фронтове життя, протягом року обороняв Донецький аеропорт. Каже, не раз потрапляв під обстріли, утім сили духу не втрачав. Тяжко порахувати втрати всіх кіборгів, втрати нашого 90-го окремого батальйону. Враховуючи те, що на період формування нашого розвідувального взводу в строю знаходилось 19 розвідників, на сьогоднішній день разом зі мною осталось двоє, максимум троє. В першу чергу були кинуті, звісно, десантні війська. На те і у нас і девіз, ніхто крім нас не витримає цього, повітряний десант на самому краю. Оборона Донецького аеропорту тривала 242 дні від травня 2014 до січня 2015. За офіційними даними, відстоюючи позиції, під час тих боїв полягли понад 200 українських військових. Проте воїни встояли, не витримав бетон. Через це їх і назвали кіборгами. Гліб Гаврилов, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер. Засідання щодо умовно-дострокового звільнення українського активіста Володимира Балуха відбудеться 25 січня в Керченському міському суді під контрольному Кремлеві. Про це повідомила Кримська правозахисна група. Нагадаю, ФСБ Росії затримала Балуха в окупованому Криму 2 роки тому. Його звинуватили у зберіганні набоїв і кількох тротилових шашок. Торік у липні Володимира Балуха засудили до 5 років позбавлення волі та 10 000 рублів штрафу. Сторона захисту подала прохання про умовно-дострокове звільнення бранця. Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали ракетного удару по столиці Сирії Дамаску. Про це ізраїльська армія повідомила у Твіттері. Атакували іранські об'єкти, зокрема позиції сил Аль-Кудс. Утім, за інформацією агентства САНА, сирійські комплекси протиповітряної оборони значну частину ізраїльських керованих ракет перехопили. Кількість загиблих внаслідок вибуху трубопроводу з пальним у мексиканському місті Тлаоліпан зросла до 85. 54 тіла настільки обгоріли, що для опізнання знадобиться експертиза ДНК. Ще понад півсотні людей ушпиталені з серйозними ушкодженнями. Нагадаю, п'ятницю 18 січня невідомі нелегально під'єдналися до трубопроводу. Близько 1000 жителів міста зібралися біля отвору, щоб злити пальне у каністри та відра. У той момент бензин спалахнув. Близько 30 людей постраждали у сутичках із протестувальниками в Афінах. 25 із них поліцейські, про це повідомляє Associated Press. 7 мітингувальників затримали. За ворушеннями обернулася демонстрація проти зміни назви Македонії. На думку і учасників, будь-яке використання цієї назви є зазіханням на давню грецьку спадщину. Протестувальники жбурляли у правоохоронців фарбу, каміння та інші предмети. Поліцейські відповіли сльозогінним газом. За офіційними даними, в акції протесту взяли участь близько 60 тисяч людей. Спроба номер 3. Сьогодні Тереза Мей представить парламенту оновлений план Брекзиту. Деталі нового документа прем'єрка тримає в таємниці. Утім, експерти припускають, Мей доведеться суттєво змінити свою позицію, щоб залучити на свій бік лейбористів. Також відомо, що свої пропозиції та поправки до угоди зможуть вносити члени парламенту. Голосуватимуть за новий план у Палаті громад наступного тижня у вівторок, 29 січня. Рівно за 2 місяці. До ймовірної дати виходу Британії зі складу ЄС. Помолитися із Папою Римським тепер можна онлайн. Ватикан запустив спеціальний сайт «Натисни, щоб помолитися» і відповідні мобільні додатки. Ресурс молитови з понтифіком доступний 6 мовами – англійською, італійською, французькою, іспанською, португальською та німецькою. Нові можливості Папа Римський Франциск продемонстрував під час традиційної недільної проповіді. Я б хотів показати вам офіційну платформу світової мережі Папи Римського для вірян. Натисни, щоб помолитися. Тут я розміщую свої прохання про молитву за місцю церкви. І запрошую вас, особливо молодь, завантажити додаток і продовжити молитися за мир разом зі мною. Сьогодні вся Європа, а також жителі Африки і Америки мають змогу спостерігати космічний феномен – кривавий вовчий супермісяць. Українці можуть бачити його просто в ці хвилини. Це місячне затемнення, під час якого супутник Землі наближається до нашої планети на рекордну відстань. Як наслідок, промені Сонця потрапляють на його поверхню через призму земної атмосфери, і він набуває червоно-бурого забарвлення. Явище справді унікальне. Востаннє таке затемнення люди спостерігали торік. Наступна така нагода випаде аж 2037 року.
І поки що це все. Свіжа порція новин буде готова о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.